Шановні глядачі, поціновувачі каналу Андрія Закревського «Світ очима інженера». Сьогодні ми зібралися з вами не просто так, а з приводу. У нас закінчився 28-й саміт під егідою ООН, що стосувався змінам клімату. Це глобальний, наприклад, на мій погляд, це глобальна ініціатива, яка фактично ставить крапки над «і» світових змін, щодо світових змін, касаємо торкаючись зеленої програми, зеленої адженди. Тому що відбулося це все у нас на Близькому Сході. І фактично страни, які є запрошуючою стороною, погодилися на зелену, на Green Deal, на оцей зелений бізнес. Як на мене, давайте подумаємо, як це торкнеться всього світу і що це ознаменує. Чи ознаменує це початок нових війн, чи ознаменує це, наприклад, навпаки, закінчення турбулентності, волатильності, заради якої була ця війна почата, в тому числі і українська війна. Як ви знаєте, на мою думку, війна з Росією, з Україною має суто енергетичний характер. Є, звичайно, геополітичні речі, які стосуються побажань кремлівського карлика і прикриттям для крадіжок, які відбуваються зараз в енергетичному секторі. Але саме головна частина – це глобальні зміни в економіці, перед обличчям яких ми зараз з вами знаходимося. Чому я так кажу? Тому що наведу навіть приклад новітньої історії. Це ситуація, яка у нас відбулася в Венесуелі і Гаяні на даний момент. І так, як вона швидко почалася і швидко закінчилася в той момент, коли під питання були поставлені нафтогазові інтереси. Сьогодні ми ще з вами трохи торкнемося ситуації останніх новин, коли у нас був перекритий Суецький канал, і судна пішли в обход. Але це все для мене відголоски того, що свого часу була перша кліматична конференція, потім друга, третя, і отак до прийняття Кіотських угод, відмовою Республіканської партії Сполучених Штатів приєднуватися до Кіотських ініціатив, і це був такий, модель така розроблена і протестована на всіх країнах, крім Сполучених Штатів, і фактично, значить, не на більшості економіки. Потім Паризькі угоди, і саме головне те, що Джозеф Байден приймає Паризькі угоди, і ця угода стає глобальною. У нас після цього, здається, все зрозуміло, є співдружність країн економічного розвитку, які на даний момент займають порядка 40% споживачів світу. А ще хочу повторити, що зараз править світом споживач, а не виробник. Саме він, цей споживач, і є тим електоратом, який проштовхує зелену повістку нашу, зелену адженду, зелений бізнес. Він хоче, щоб все навколо було раціональним, зеленим, екологічним і саме головне людським, людяним. Тобто за це ми маємо дві глобальних ініціативи. Перша глобальна ініціатива – це ініціативи щодо парникових газів, які включаються в повістку екологічна, а екологічна повістка в нас включена взагалі в повістку сталого розвитку, так званого. І
У нас було 40% споживачів і виробників, а зараз після цього саміту у нас стало 70%. Давайте поговоримо перш за все, давайте поговоримо про те, що нас чекає, і поговоримо, саме головне, як це відіб'ється на Україні і на нашій війні. Перше, що нас чекає, це, і вже ми це побачили, це те, що є протидія з цьому зеленому переходу. Двіжучі сили цього, які не хочуть, щоб це відбувалося, це не тільки там Росія, там Іран, Китай, як вісі зла, там, які ми малюємо і так далі. Але це і промисловість, стара промисловість, яка давним-давно вже не хоче мінятися, а деякі види промисловості вийшли за межі модернізації сучасної. Це нафтогазова промисловість, по-перше. Деяким перероблюючим потужностям світу вже більше 100 років. Це стосується не тільки заводів Америки, але і старих заводів там, Європи. І в першу чергу це заводи, які були побудовані в Радянському Союзі, в Китаї. Це ініціатива тих людей, які розуміють, що при цьому зеленому переході ці їх потужності по Марксу просто стануть нікому не потрібні. А раз потужності і засоби капіталу стають нікому не потрібні, то і масами правити стає все важче, тому що економічний базис фактично з-під них вибивається. Чому так відбувалося? Тому що більша частина нафти, газу, вугілля йшла на енергетику електричну та теплову. Зараз зелений перехід готує заміну цьому, починаючи від транспорту, електромобілів, аміачного, метанольного, зеленого транспорту і так далі. І готує, саме головне, зміни в хімічній промисловості. Раніше у нас як було? Тобто, із всіх оцих трьох китів нашої енергетики, вугілля, нафта, газ, 70, а іноді і більше відсотків йшло на тепло і електроенергію, а всього лише 30% йшло на всю іншу переробку, хімічну промисловість, дороги, якісь допоміжні речі, пластики і так далі. Тобто на основою переробки було якраз виготовлення бензину, керосину і так далі. Спочатку керосин вироблявся, бензин нікому не був потрібен, потім бензин вироблявся, тому що керосин нікому в тих кількостях для освітлення вже не був потрібен, електричні лампочки з'явилися. Потім переход суден на дизель, на мазут і так далі. Тобто оце відбувалося протягом всього ХХ століття. І тільки деяка доля вугілля, газу і нафти йшла на хімічну промисловість. І виникає таке просте питання, що ж буде, якщо людство від цього відмовиться. Чи можна модернізувати, наприклад, завод, якому вже 130 років в Америці, який до сих пір справно працює і робить бензин десь в Техасі, чи в Луїзіані, для того, щоб він перебудувався і тепер з нафти та газу чи вугілля в Китаї почав виробляти хімічну сировину? Фактично ні. Це треба все зносити і починати все з самого початку. І роль нафти і газу, вугілля починає бути вже не світовою валютою, тобто не світовим світоглядом, не базису для світового світогляду, вибачте за тавтологію, а починає бути щось локальним. До цього не готові
багато країн, в тому числі до цього не були готові ключові виробники нафти і газу світу. Вийшов зараз розмін, коли країни, які масово виробляли нафту і газ, продукти з них і так далі, входять в всю зелену повістку, в зелену угоду і фактично, повертаючись до COP28, тобто до 28-го зібрання, зараз Близький Схід, один із самих великих виробників вуглеводнів, прийняв цю повістку і відмовляється від того, щоб той важель, який вони мали, перестав існувати. Тут дуже так співпало, що фактично Кіссінджер, який був архітектором і розбудував систему нафтодолара, коли були націоналізовані самі величезні виробники нафти в світі, отримали метод впливу шляхом націоналізації своїх родовищ, повернення під контроль фактично своїх країн, тобто завершили період деколонізації західного світу, отримали можливість впливати за рахунок виробництва нафти, а в свою чергу Сполучені Штати прив'язали фактично свою валюту, свій долар до цього. Тоді саме крупні виробники, саме крупні торговці нафтою мали значення. Це Велика Британія, яка контролювала разом з Сполученими Штатами фактично всі моря. І розвиток в Тихоокеанському басейні підтримувався за рахунок Токійської біржі. І отак виглядав цей світ в протязі з 76-го року і до 2022. Що відбулося в 2022 році? У 2022 році ринок кардинально змінився і перестав бути ринком виробника і нафтодолара, а став ринком споживача. Тобто сам споживач вирішив, що він не буде брати і купляти нафту, газ, яка йде на крові українських людей, не буде поощряти того, щоб кремлівський карлик починав щось розбудовувати. Але це тільки частина цієї війни, це такий різкий поворот всіх вдруг, який ми побачили з вами. Насправді, з 2012 року Європа готувалася до цих змін, наробляла законодавчі акти і чекала оцієї війни. Ця енергетична війна була передбачена багатьма. Почитайте Даніеля Ергіна, там нова енергія. Подивіться наші етери з Юрою Романенко, коли ще були Романенко бесіди. Послухайте уважно Павла Щеліна, який розповідав про виникнення і філософські підґрунтя зеленого переходу. Для себе ж я знаю деякі речі, які я хотів перетворити навіть в мерчі, може так на каналі ми зробимо. Є у мене улюблений вислів, тренд нічим не так і буде, мабуть, тренд нічим не переїбеш. І оцей тренд, який зараз є, він дуже наявний. Все його розбити вже нічим неможливо. Що нам це дає з точки зору нас, інженерів, яким чином я сам підготувався до цього, що я роблю для того, щоб Україна не пасла задніх в цьому переході. Давайте замислимося. Якщо 70% палива нам не потрібно і будуть закриватися оці переробні заводи, то звідки ж світ буде брати оцю вуглеводну молекулу, яка йде не тільки там на того, щоб транспорт десь ходив, плавав там і щоб ми там спалювали енергію, щоб опалювати наші дома. Де ми будемо брати не тільки електроенергію, зараз уже там
Зрозуміло, що винахід якийсь нас спасе там. Малі атомні реактори, там, якісь там розрознена газоелектрична генерація, газ у нас менше викидів робить. Це перше, а друге, і це головне, є джерелом СО2 для хімічної промисловості. Відповідь ця дуже проста, це водень. Вона була підказана ще в 2012 році, почалися оці водневі ініціативи. Почали виробляти електролізери малої, великої, середньої потужності. Зараз уже в світі за електролізерами стоїть черга, але технологія, слава Богу, вже більш-менш зрозуміла. Як це виглядає в цьому світі? Береться енергія сонця, вітру, гідроелектроенергія, те, що у нас називається відновлювальною енергетикою. Береться енергія атомних реакторів. Атомка теж на деякий час визнана зеленою. Подається ця енергія на електролізер, в якому достатньо мати спеціальну інфраструктуру для очистки води. І там на електролізері вода розбивається на водень і на кисень. Кисень відлітає в повітря, чи збирається для перепродажу і використання в хімічній промисловості. Водень вже збирається, і тут починається купа проблем, що робити з цим воднем. Справа в тому, що він дуже хімічно агресивний, це раз. Другий момент, сосуди під тиском – це проблема, а в зрідженому стані, на жаль, він потребує дуже низьких температур для зберігання. Коли інженери з цим стикнулися, я був одним із тих, які в 2012 році і 2013 казав, що це дурілка, і це дуже велика кількість проблем, проще газ спалювати. Але коли я побачив, що тренд цей набирає силу, і я почав розуміти, що відбудеться рано чи пізно зустріч двох трендів. Перший тренд – це те, що з чого ж буде харчуватися хімічна промисловість світу, якщо вона фактично була пасинком бензинової, дизельної і керосинової переробки. Да? Тобто немає заводів, які переробляють бензин, дизель і керосин, немає і заводів, які харчуються цими 30% залишків від нафтогазової промисловості. Що ж тоді робити, якщо ми будемо від цього відмовлятися? Відповідь знайшлася дуже проста. Ця відповідь називалася водень плюс азот і водень плюс СО2. І коли ми додаємо до водня азот, а його 70% в атмосфері, то ми отримуємо аміак. Коли ми додаємо до водню СО2 на каталізаторі, ми отримуємо метанол. Фактично, вся органічна хімія має синтетична, так з вами скажемо, тобто хімія органічного синтезу – це всього три основних похідних. Це водень, метанол та аміак. Три похідних, які нам дарують фактично всі наші хімічні міндобрива мінеральні, фактично всі хімічні речовини можна далі синтезувати, просто чередуючи на каталізаторах ці три речовини. Там аміак, метанол і водень. Додаєш водневі кільця і пішли далі будувати поліпропілени, ацетилени і все, що завгодно, крім там спирту звичайного і тілового, його простіше по-інакшому робити, тому що енергетично невигідно. Але теж можна зробити. І виходить, що у нас є оця частина, пов'язана з сонцем і вітром. І є ще інша частина, це коли ми фактично, не міняючи газохімічні комплекси, які вже існують в світі, починаємо просто тупо подавати на вхід
до нашого газохімічного комплексу метан не з природного газу, там, чи там, вугільних пластів, там, чи з там, дегазації шахт, там, я не знаю, там, чого завгодно цей метан. А починаємо подавати метан з біогазу вироблений. Тобто очищений біогаз, а сам по собі біогаз – це метан плюс велика кількість СО2 плюс домішок інших газів. Тобто ти береш і з біогазу на вхід подаєш метан в цей газохімічний комплекс. Що відбудеться найближчим часом з нафтогазовою промисловістю світу? Ми вже бачимо неймовірні качелі, які почалися в Росії, яка втратила можливість торгувати своїми нафтогазовими продуктами нафтогазової переробки. У них постійно відбувається затоварка складів, тобто вони зупиняють виробництво. Другий момент, у них постійно качелі, як же врегулювати собівартість виробництва, якщо бензин і дизель нікому не потрібні, крім внутрішнього споживача і війни, а внутрішній споживач, грубо кажучи, виробляли там 500 мільйонів тонн нафти, а тепер із них 270 мільйонів тонн нафти і ще плюс 70 мільйонів тонн нафти на рік йшло на переробку, да? Тобто там фактично внутрішнього споживача там було 140 мільйонів. Тобто заводи так працювати не вміють, коли у них на 70% скоротився об'єм переробки. Тобто вони так не працюють, вони по-інакшому були побудовані. Та і з податками теж не все добре. Тобто коли Росія починає закривати експортними податками бензин і дизель, все рушиться, нафтогазові підприємства, нафтопереробні підприємства Росії зачиняються. В той момент, коли вона відпускає цей процес, вони починають працювати і відбувається затоварка бітумом, мазутом, іншими продуктами життєдіяльності, сіркою, всім підряд, і знову зупиняються заводи. Тобто це їх ковбасить не по-дєцьки. Також почне ковбасити, в принципі, весь інший світ. Тобто ті ж самі Сполучені Штати скоро почне від цього ковбасити. А чому? Тому що бензин і дизель спочатку злетять на піку після виходу з ковіду, а потім перестануть бути нікому потрібні. Газохімічні комплекси, там, де на вході був природний газ, з ними простіша насправді ситуація, тому що, ще раз повторюю, вони можуть працювати і регіонально, наприклад, на тому ж природному газі, на вугіллі, на супутному газі, нафтовому, на чому завгодно, тобто, на метані, які це є. Але другий момент, на вході може подаватися зелений метан, тобто біометан так званий, і комплекс буде працювати, тому що хімічна речовина є метану по барабану, звідки він з надр, з природного газу, чи з чого завгодно, чи він з какашок і рослинності, біомаси. Тобто, це перший момент. Але із-за того, що в подальшому технологія синтезу з зеленого водню буде дешевшати, а по суті через деякий час, ви навіть замислитеся, в той момент, коли електролизер пропрацює 10 років і вже окупиться, тобто він почне робити що аміак, що метанол умовно безкоштовно. Тобто після того, як окупається сам електролизер, зелена енергія в день, влітку в Європі, вона умовно безкоштовна, а іноді ще і доплачують вам за балансування за те, що ви забираєте цю зелену енергію. Тобто, виходить, що первинна переробка хімічних речовин, таких як метанол і аміак, фактично буде умовно безкоштовною. І тому всі заводи, які працюють на виробництво метанолу та аміаку із метану, це головний момент, вони і не роблять більше нічого іншого, вони просто будуть збиткові.
Тобто вони не зможуть через 10 років витримати конкуренцію з умовно безкоштовним метанолом і аміаком, які виходять від електролізерів, потім йдуть на виробництво саме зеленого водню. От. Тому виживуть тільки ті газохімічні комплекси, які будуть додавати вторинну, третинну переробку. Тобто, коли у нас цей же метанол і аміак сразу же йде на виробітку там, синтетичного палива, наприклад, да? Тобто так швидко не щезнуть автомобілі внутрішнього згорання, на там, МТО, там, метанол-туолефіни, тобто це ацетилен і пропілен. Тобто, от там вже ікси інші, саме головне, і вже порівняно з цими іксами, тобто умноженням, да, тобто ікси це множення, трейдери так називають. Тобто там, грубо кажучи, в 20-30% дорожче стає порівняно з первинною сировиною. І, в принципі, вже значення того, що це метан, чи це одразу синтезований аміак і метанол зеленого водню, вже не має значення, тому що там вже вторинний, третинний, четвертинний переробка вже відбувалася. Я сподіваюся, що я достатньо зв'язно для вас говорю, тому зараз трохи підведу таку черту, щоб простіше висловитися. Із-за того, що нафтогазові промисловості дуже старі, і їх немає сенсу модернізувати, вони будуть закриватися. Разом з ними щезне джерело для хімічної промисловості. Хімічна промисловість знайде собі джерело в зеленому водні, з якого можна синтезувати метанол і аміак і як паливо, і як первинні реагенти для подальшого хімічного синтезу, так і знайде цю молекулу там, етанолу, метанолу, аміаку в біометані. Виживуть хімічні комплекси із старих, тільки ті, які роблять не тільки метанол та аміак, а там ще там уксусну кислоту, морошинну кислоту, тобто первинні спирти, первинні кислоти, а виживуть ті, які мають хоча б подальшу переробку. Тобто можуть робити, наприклад, міндобрива простіше, там, кас, там, якісь там, але більше всього виживуть ті, які можуть робити третину, четвертину і так далі переробку, в яких заходив раніше природний газ, а виходив пластик, синтезовані ніті, там, поліуретан і інші там речі. От вони виживуть, все інше помре. Тепер давайте подивимося, як це, я вам сказав всю повістку, яка зараз є там світову, куди світ іде, і відповім на одне із питань, яке задавали мені на телеграм-каналі. Я часто там з Юрою Романенко кажу, що після того, як пройде енергетичний суперцикл, суперкриза, яку ми зараз бачимо, яка закінчиться буквально через півроку навесні 2024 року, нас чекають ще дві суперкризи. Це хімічна і продовольча криза. З чим це пов'язано? Дуже просто. Із-за того, що волатильність на нафтогазовому ринку буде знижуватися, нас чекає, і ми побачили чіткий контроль по вартості нафти з боку Сполучених Штатів Америки. Тобто вони нафтогазовій промисловості і розгулятися сильно не дають податками, при тому і помирати її теж не дають, тому що вона фактично і харчує зараз цей зелений перехід. І от дуже важливо втримувати нафту в коридорі 70-90 доларів було. Зараз вже це не так важливо, тому що з 2024 року запрацюють інші механізми, і буквально через 10 хвилин я вам про них розповім. Тобто енергетична війна закінчується, але після того, із-за того, що подорожчали всі хімреагенти,
найбільш вживаніші мінеральне добриво, у нас відбудеться здорожчання хімії і міндобрив. Тобто, воно вже і так подорожчало там, в піку там, в 5 разів, в 10 разів дорожчало, щось закривалося у нас. А так воно просто подорожчає в 2-3 рази. Ну і якби ми так як спокійно до цього не ставилися, ці в 2-3 рази це проблема для голодаючих країн, для собівартості, тому що не всі країни можуть собі дозволити інші види добрив. Більше того, всі високотехнологічні добрива, які там зроблені, там біодобрива і так далі, це вже хай-технології генетичні і так далі, спеціальні дріжджі, спеціальні бактерії, і вони вивчені тільки для, грубо кажучи, європейських споживачів. Тобто, на жаль, там африканському континенту, там Україні і другим недоразвитим країнам будуть доставатися старі технології, яким там 50-40 років, і ще це довго ми будемо брати оце все, що, ну, відверто кажучи, не так добре потім відбувається на наших продуктах харчування і так далі. А прості речі, які не потребують таких от втручань там, з точки зору агрохімії, нам будуть даватися в час по чайної ложки і з великим контролем сертифікатів походження оцих видів рослин, які не потребують настільки великих вкладень. Знову ж таки, повторюю, там для Середньої Азії, для Африки таких досліджень по біоречам ще не проводилося. Вони проводяться в закритому режимі. Ці технології недоступні всьому світові. Тому ми побачимо, як здорожчуючи оце от хімічні реагенти і хімічні добрива вплинуть на ціну вверх в цих країнах. От. Друга проблема – це проблема доставки і контролю портів. Тобто, якщо зараз, наприклад, проблеми зв'язані з хуситами там, в Суецькому каналі там, і так далі, вони просто призводять до того, що танкери заправляються не невеличкі, а будуть заправлятися супертанкери. Я вже казав, що технологія супертанкерів нівелює всі проблеми Близького Сходу. Тобто, свого часу світ настільки стомився від того, що то Ізраїль, то арабські країни задирали ціну на нафту шляхом перекриття каналів, що була винайдена технологія супертанкерів, і вони почали наповнюватися нафтою, а супертанкеру все одно доплити. Тобто, фактично, це величезний запас нафти, який пливе по морю. І от в той момент, коли там на ринок Європи, наприклад, хоче отримати нафту, тому що вона здорожчала, танкер може розвернутися від берегів там Китаю і 25 діб плити до Європи, тому що кількість нафти, яку він на себе несе, порівняно з логістичними проблемами, нічого не значить. От. Але таке перекриття починає і те, що будуть задіяні технології супертанкерів в короткостроковому режимі, призводить до здорожчання фрахту. І саме те, що були свого часу там 5 років тому задіяні оці технології супертанкерів для того, щоб зберігати нафту, яку не було куди подіти, це призвело до того, що тоді нафта впала до $27 за барель, а потім до від'ємних значень. Чому це так відбувається? Тому що оце супертанкера, який взяти на короткий фрахт, є одна особливість. Тобто він гарно працює протягом місяця, а через місяць цю нафту треба кудись злити. І коли нафтовий трейдер думає, куди ж її злити, він зливає в перший попавшийся порт. А так як ця кількість нафти настільки огромна в цьому супертанкері, що може прохарчувати там країну, там середню країну Європи протягом декількох діб, а то і тижнів, якщо це невелика країна, то розгрузка такого супертанкера устраює сильне падіння ціни. І це росіяни собі перекриттям потоків зробили дуже
а я бачу там, звичайно, іранський і російський слід в цьому перекритті. Тобто вони зробили погану послугу, тому що зараз супертанкери наповняться, а потім через пару місяців вони десь будуть вигружатися. І вони локально будуть збивати ціну. Як я вам вже казав, енергетична війна закінчиться в той момент, коли вартість нафти в Brent впаде дешевше 47 баксів. Чому я про це говорю? Тому що при падінні Брента до 47 баксів десь по лагу Уралс починає вартувати дешевше $34, а $34 це повна собівартість видобутку і транспортування нафти Уралс. І при тому це дуже болюча ціна для них. Фактично, після менше коли 34 баксів за Уралс все сипеться. Коротше кажучи, нафтогазовий суперцикл закінчується енергетичний, починається хімічний суперцикл. Контроль портів призводить до того, що починають контролювати всі інші суда, скорочується судноплавство по каналах і починають виникати локальні кризи не тільки з енергетичними речами, а і з продовольством. Тому неминуче найближчі роки ситуація, коли ми будемо відчувати то дефіцит апельсинів, то бананів, то помідорів, то солодкого перцю, то ще чогось. Тепер, може я більше 10 хвилин говорив, але я хочу вам розповісти, як в 2024 році зміниться ситуація на прикладі 2 кейсів, які я хочу вам розповісти. У мене вийшла колонка на бізсенсорі, не всі зрозуміли, про що там йдеться, тому я простою схемою зроблю нарис того, що зараз з 1 січня відбудеться в Європі. Свого часу, коли мені 41 виповнився, 5 років тому, ще до ковіда, я відмічав свій день народження на паромі Tallink, який плив із Сталіна до Хельсінкі. Всім раджу, до речі, це насправді неймовірне відчуття, широке море. Коли я сказав, що в мене день народження, мене що туди, що назад посадили на самому носі корабля. Кораблі прекрасні, пароми ці, це, по суті, величезні такі готель плюс шопінг, плюс ресторани. Недорогі для Північної Європи і дуже якісні. Всім раджу покататися. Так зараз ця компанія Tallink взяла і випустила реліз, в якому говориться про те, що, на жаль, їх білети подорожчають там на 50 євроцентів, на євро 70. Це пов'язано з тим, що Tallink буде вимушений в 2004 році заплатити 12 мільйонів євро із-за того, що їх пароми викидають СО2. І саме цікаво ці новини, що ці 12 мільйонів євро – це всього лише 40% того податку, який вони повинні заплатити. Тобто купити квоти на 40% в 2024 році, потім 70% в 2025, у 2026 році вже 100% повинні заплатити. Тобто, виходить, там в 2026 році, після 2026 року, вони будуть гатити в покупку CO2 сертифікатів 30 мільйонів євро. І я так думаю, що це насправді ще вони по-божески так рахують, тому що квот не так багато. І ми вже бачили, як тонна СО2 в цих СО2 сертифікатах по квотах піднімалася і до 100 євро, і до 130. Те, що зараз вони порахували по 75, я в цьому сумніваюся, тому що
не тільки Таллінк стикнеться з проблемою того, що їх діяльність буде заборонена, доки вони не купили оці СО2 сертифікати. От. Тобто, фактично, ось уже з 1 січня попереджали транспортників, попереджали аграріїв, попереджали металургів, що от з 1 січня вступають директиви Євросоюзу, а з 2030 року вони запрацюють взагалі для всіх бізнесів Євросоюзу. І раз Сполучені Штати доєдналися до цієї ініціативи, то фактично 70% світу споживачів. А зараз ще доєднався Близький Схід. Цей момент стає глобальним. І що ж пропонує Євросоюз на компаніям, таких як Таллінк? Там же у мене в моїй колонці є ініціатива компанії Derivat NH3, пов'язана з тим, що вони розробили проєкт, в якому паром переводиться з викопного палива на аміак, на зелений аміак, це важливо. А для того, щоб виготовити зелений аміак, я вже розповідав, треба електролізер, потім потрібен водень з цього електролізера, і аміак це NH3, тобто молекула N азоту береться із повітря. У нас в повітрі, слава Богу, 70% азоту знаходиться. І на каталізаторі змішується оцей зелений водень з повітряним азотом і отримується аміак. Компанія Derivat взяла маленький кусочок пірсу і створила проєкт на 70 мільйонів євро, який включає там в себе якраз розробку приведення в порядок цієї портової інфраструктури, там треба чиста вода, треба завести силові кабелі, треба створити у цього трейдера, який буде купляти зелену енергію в країнах Євросоюзу. І фактично дочекатися, коли спуститься на воду їх паром з аміачним двигуном. Тобто цей паром буде заходити до пірсу Derivat, заправлятися зеленим аміаком, пливти, і викидати в повітря вивільняючийся азот, і водичку, тому що при згоранні водню чи аміаку утворюється азот і вода. Все. Більше нічого. Чому для мене ця подія цікава? Тому що в той момент, коли з'явилася інформація про те, що Таллінк буде платити 12 мільйонів євро, тільки в 2024 році заплатить, а потім більше 30 мільйонів євро буде платити починаючи з 2026 року, я отримав новину, що оцей проєкт Derivat на 70 мільйонів євро отримав перший транш в 17 мільйонів євро на закупівлю електролізера. Зараз наступний транш буде вже на будівництво самої установки, яке робить аміак. А до чого ж тут Андрюха Закревський? Андрюха Закревський тут до того, що він є вже протягом останніх 3,5 років представником компанії, хіміко-технологічної компанії з міста Сєвєродонецьк. Так от, ліцензіаром цього проєкту по Derivat, по створенню цієї малогабаритної аміачної установки є наші вчені, які вийшли свого часу з Сєвєродонецького інституту водню, метанолу та аміака. Рондін Леонід Михайлович зі своїми сотоваришами, жінками і чоловіками, науковці, які розробили саме малогабаритні установки. Тобто, звичайно, щоб ви розуміли, що відбувається в світі, зараз там Майерськ замовив на зеленому метанолі, а це зелений метанол виглядає так. Це, знову ж таки, зелений водень плюс СО2 на каталізаторі. Тобто, Майерськ буде заправлятися на африканському континенті, там Північна Африка, там, де вугільні ТЕЦ стоять, то до них взяли зараз, африканці добудували сонячні електростанції,
і вони будуть брати зелений водень з сонця, тобто з електролізерів, а СО2 вони будуть брати з викидів цього вугільних ТЕЦ. Тобто, тим самим, повторно використовуючи СО2, вони будуть створювати зелений метанол. І от вони замовили там дюжину суден, самих величезних контейнеровозів в світі на зеленому метанолі. А зараз ще і замовляють свої флотри, будуть розбавляти як зеленим метанолом, так і зеленим аміаком. Тобто, це теж можете погуглити, що відбувається в компанії Maersk. Коли я цього року навесні був в Одесі, я розмовляв я про це розповідав все на форумі. До мене підійшов чоловік, представився керівником українського представництва компанії Maersk і поправив мене, що вже перше судно зійшло зі стапеля і цього року ще будуть. Тобто вони вже плавають, ці суда. Maersk попереду планети всій, але Maersk дуже величезний, і заводи, які він будує, це заводи на мільйони тонн виробництва метанолу в рік. От. Це цікаво таким великим ліцензіарам, як Білфінгер, як там Круппи, Басфи і так далі. От. А що ж для маленьких? Для маленьких от компанія Круп тільки от вона готова предоставляти невеличкі заводи, але вони коштують дуже дорого по метанолу. От. І як свого часу висловився представник компанії Білфінгер в Україні, всі щупають цю воду малотонажного виробництва метанолу та аміаку, розуміють, що там, мабуть, саме великий прибуток, але не роблять цього. Коли я це все розповідав ще 5 років тому, виходили мої статті, почитайте статтю там 2-річної давнини «Водені метанол, аміак та сліпота українського народу». От, я про це все розповідав. Я вже 3,5 роки ходжу по кабінетах і як дурень говорю про це, що єдиний засіб у нас зберегти нашу нафтогазову промисловість полягає в тому, щоб робити як мінімум вторинний, третинний, четвертинний переділ наших нафтогазових активів, що нам треба скористатися нашим потенціалом підземних сховищ, унікального розташування в Україні, те, що у нас вітер є на висоті 200 метрів фактично по всій Україні, і вже починати робити хіміко-технологічні комплекси. Тобто, разом з Родіною ми запропонували бізнес-плани по виробництву метанолу, не обов'язково з використанням електролізера. Електролізер дуже дорогий сам по собі. От, а із біогазу. От, з біогазу теж дуже прикольно робити метанол, тому що при виробництві метанолу потрібен СО2, а в біогазі його цілих 50%. Тобто, от коли виробляється з звичайного природного газу метанол, там фактично 18% водню викидається в атмосферу, з'єднується з киснем, перетворюється в воду. Тобто, це так званий голубий метанол. А якщо ти береш СО2 з біогазу, то ти економиш 18% як мінімум природного газу. От. І, до речі, оці виробництва, які будуть робити метанол чи аміак з біогазу і так далі, тому подібне, вони ставлять крест на нашій хімічній промисловості. Чому вони ставлять хрест на нашій хімічній промисловості? Тому що у нас наша хімічна промисловість – це в основному промисловість первинної переробки. Тобто вона виробляла у нас метанол, аміак, морошину та уксусну кислоту. От. Це первинна переробка. І як ви зрозуміли, цей первинний перерозподіл не може і не хоче бути застосований бути конкурентно спроможнім через 10 років, тоді, коли електролізер вже окупиться за рахунок, там, в Європі, за рахунок зелених квот, от, він окупиться. От, а далі він фактично буде робити безкоштовний аміак чи метанол. Тобто, це проблема. Те ж саме в довгостроковому режимі біогазова установка плюс метанольне виробництво, вона буде виробляти більш дешевий метанол по одній простій причині, що як мінімум 18% СО2 забирається із біогазу.
От. А наше виробництво, які там Рівне Азот, там, Дніпро Азот, Одеський припортовий завод там, і так далі. Тобто те, що у нас є, ну, Родін займався його група тим, що намагалися там, ну, Сєвєродонецьк зрівняли з землею, вже не говорити ні про що. А от займалися тим, що знижувала кількість газу там з 1300 кубічних метрів, там 1100 метрів до хоча б 1000 кубометрів, там 980 і так далі. А тут тобі одразу для того, щоб зробити там тонну метанолу, треба не 1000 кубометрів газу, там не 1100, а 800, а можна дійти до 630, до 670. Тобто, вже як мінімум у тебе собівартість на 30% не б'ється. І оце все, що зараз у нас є, ну, фактично його треба закривати. Чому ще закривати? Тому що то мінеральне добриво, яке виробляється, да, тобто підприємствами Фірташа, там, де воно робиться на цьому метанолі, аміаку. Фактично, з цього можна використовувати тільки виробничі майданчики. Тобто, от виробничі майданчики, там, Укрнафти в Кременчузі, тобто, сам Кременчугський нафтопереробний завод, Рівне Азот, Дніпро Азот, Одеський припортовий завод. Як звільнимо Сєвєродонецьк, так і там оці от промислові майданчики, які були по законодавчо відведені під хімічне производство, там заводи Заря, всякі різні. От їх от можна використовувати як майданчики. Але будувати на них треба, по-перше, якщо велике, то тільки там уже не тільки Міндобриво, де фактично там додається там, трохи СО2 там, чи щось таке для того, щоб тебе зробити карбамід, чи спеціально робиться там селітра. От. Тобто треба вже робити, ну, як мінімум, доходити до МТО, тобто метанол то олефіни, тобто до створення поліпропілена. Тобто це як мінімум. Тобто там, де вже є поліпропілен, там вже є пластики, там вже є синтетичні нитки, там, і так далі, так далі, так далі. Це потрібно, наприклад, нашим сусідям туркам, в яких є цілі міста, в які заходять бігбеги з поліпропіленом, а виходять купальники та коври. От. Я це бачив, до речі. От. Це турки, я думаю, що перші будуть, які будуть стояти в черзі для того, щоб вкластися в наші ті підприємства. І це, до речі, відповідь на рахунок моєго буріння, моєї там газової промисловості, того, що буде відбуватися з нею. Тобто я знаю, що у нас є запаси нафти і газу, я знаю про те, що у нас достатньо цих запасів газових, але зверху на підземних сховищах газу повинні стояти гроздями біометанові біогазові станції і стояти величезні хіміко-технологічні комплекси, які переробляють метанол та аміак, які зробили там місцеві фермери чи сонячні електростанції, які там невеличкі навколо є. Тобто, от вони везуть, знаєте, як молоко звозять, так отак можна звозити метанол та аміак до цих хіміко-технологічних комплексів. От, і збирати це все і робити ці поліпропілени, які турки і поляки заберуть з огромним задоволенням. А у нас цієї біомаси для біометанових комплексів до хрена. У нас для вирівняння спросу є підземне сховище газу. Будь ласка, закачує, тобто очищає, робить це. У нас є родовища, які об'єднані з цими газотранспортною системою, і теж не проблема закачувати для вирівнювання спросу підземне сховище газу і використовувати для цих хіміко-технологічних комплексів. Я хочу, наприклад, побудувати повністю цю зелену хімію, от, і в мене в голові все сходиться. Раніше це не сходилося в голові до наших можновладців, але зараз я думаю, що такі приклади з Майерском, Таллінком, Дереваатом, вони будуть збільшуватися і збільшуватися. Їх буде ставати все більше, і через 10-12 років
Коли енергетичні євробляхи перестануть бути комусь потрібні, а всі перейдуть на мали атомні реактори турівого циклу якогось, нам оці всі євробляхи будуть скинути в Україну. І все, що я вам казав, буде відбуватися тут, але ми будемо платити за це гроші, як ми завжди платимо за євробляхи, які там нікому не потрібні. А у нас існує ринок. Чи ми зрозуміємо, що відстрочка, яка нам дана до 1 січня 2025 року, призведе до того, що фактично наші аграрні, транспортні та металургійні компанії, великі, маленькі, втратять не тільки ринок Євросоюзу, а оцей саміт, який відбувся на Ближньому Сході, говорить про те, що наші аграрії втратять всі ринки. Абсолютно, які будуть доступні. Якщо раніше можна було говорити, якщо Євросоюз не бере нашу пшеницю, ми її видаємо там на Близький Схід чи в Африку, то все, Близький Схід придався до цієї ініціативи. І фактично, якщо зараз подивитися на ту ситуацію, яка у нас створилася в Україні, то до 1 січня 2025 року ми не готові. Справа в тому, що компанія, наприклад, Tallink має можливість купити оці квоти і сертифікати по викидах на біржах, які цим продають. А українці не мають зараз ні виходу на біржу, ні механізму покупці. Навіть прості речі я задаю, я завтра скажу своєму бухгалтеру купити щось, навіть в Польщі, наприклад. Да? Тобто, як в мене цей бухгалтер проведе цю покупку квот СО2. Мені оце цікаво. І це означає, що ми просто б'ємося об стіну зеленого переходу з цього розмаху. Я знаю, що нам пробачать. Я знаю, що буде відтермінування для українців. Але я знаю інші моменти. Тим, що будуть знаходитися Орбани, які будуть казати, як ми можемо запрошувати Україну в Євросоюз, якщо у них навіть не підтримують екологічну повістку, заради якої фактично ми зараз Євросоюз створили, просуваємося по сталому розвитку всього світі, а українці, звичайно, герої, засранці. Вони пихтять, роблять оці всі поздешевлені технології, метали, аграрну продукцію, енергетику нам брудну з вугільних з вугілля африканського нам тут сують наші розетки і так далі, тому подібне, і нарушають взагалі повістку, яку взяти. І він буде правий. І чим це покрити? Покрити це можна тільки розробкою програми цього переходу. Це зрозуміло і доступно для європейських країн, де ці відстрочки, відтермінування, виключення зараз немає ні для кого, і для нас теж не буде через пару років. Якщо ми не будемо мати оцю програму переходу, наші бізнеси будуть вимушені чи релокуватися в Європу, там, де можуть гарантуватися сертифікати походження енергії і так далі, тому подібне, є доступ хоча б до викидів, до покупки цих квот. Розумієте? Чи сказати, що ж ви робила, шановна держава, і ти, Андрюха Закревський, в той час, коли знав, що так відбудеться, і вже там нам всіх сигналізував, а нічого не робив. Як бачите, я намагаюся робити. Я використовую свої власні майданчики своїх конференцій, журналістів, яких можуть дотягнутися для того, щоб це все публікувати. Зараз більшість моїх публікацій для людей не дуже зрозуміла. Але по мірі того, як будуть з'являтися оці новості, наскільки подорожчали квитки в залізничному транспорті, в іншому транспорті, тобто ми будемо розуміти, що таким компаніям, як Укрнафта, Укртрансгаз, Укренерго, яку зараз прийняли, прибіжить великий пушний звірок в той момент, коли відтермінування закінчиться. А разом з ними прибіжить пушний звірок до наших аграріїв, тому що вони не зможуть показати сертифікати походження, а для них механізм покупки квот не був реалізований на теренах України. Ми, для розуміння, я думаю, що
бачачи, як зараз захищає свої ринки, от як Німеччина, наприклад, захищала свій ринок від робочої сили з Польщі, да, тобто, і ввела 8-річний мораторій на залучення трудових мігрантів при вступі Польщі в Євросоюз. От, так і Польща зараз хоче запровадити такий ембарго на наші аграрні речі із України найближчі 20 років. Чому? Тому що дешеві технології, вони тому й дешеві, що вони вже окупилися давним-давно, 100 років тому, як я про це наголошував, чи після Другої світової війни. От, ці заводи були поставлені по ленд-лізу там, і так далі, у нас залишилося. От такий вам, хлопці, дівчата, екскурс. От, я радий, що ви були зі мною. Сподіваюсь, що був зрозумілий. Якщо ні, пишіть в Телеграмі, пишіть тут в коментарях, задавайте питання, буду по кожному окремому питанню вам розповідати. Но загальна обзорна річ, я вам зараз її дав. От, чесно кажучи, я в етер не виходив, я зараз потрохи лікуюся, нервуватися не дуже хочу. От, спокійно собі ходжу пішки, їм спеціальну їжу та проходжу процедури. От, ну, це не може по екрану ще не дуже видно, але схуднув на 5,5 кг. Можете мене привітати. От. Я вже кілометри не міг пройти. Зараз проходжу по 4-5 км в день спокійно. Іноді б'ю рекорди і гуляю по 8 кілометрів. Мій рекорд останній – це 11 кілометрів в день я пройшов. А для мене, для людини, яка колись займалася добовим бігом, і яка свого часу могла в протязі ночі проїхати навколо острова Хортиця на велосипеді, оббігти його бігом і проплити на байдарці, ну, такі досягнення щось замаленьке. От, тобто, от як побіжу хоча б марафончик, от, тоді я буду розуміти, що я поновив здоров'я. Всім вам вдячний, ми продовжуємо виходити і надалі. Хочу подякувати нашим спонсорам компанії Екафло. От, все це відбувається на зеленій енергії, і теж долучайтеся до Екафло. І долучайтеся так, як я вам казав, через PowerStream. Це єдине, що після війни, після цього суперциклу у вас залишиться і призведе до автономності. Це от технологія PowerStream, сонячних панелей і літієвих акумуляторів, коли ви будете всім, хто захоче заробити на вас, на тарифах, будете показувати PowerStream. Все, тримайтеся.